Всім привітуйся! Ну що, погнали в наш день? І почнемо ми з того дня вечора, коли ми всі разом зустрілись. І я просто обожнюю ці посиденьки. Ви подивіться, яка крута в нас атмосфера. Деяких дівчат я бачу вперше, свою Яночку і Аню. Я бачу вже не вперше, і я обожнюю з ними зустрічатись. Цю атмосферу неможливо передати, але я дуже постараюсь, тому що коли ми збираємося, таке відчуття, ніби ми знаємо один одного вже мільйон років, ми обговорюємо все на світі, всіх на світі. Розмови просто у нас тривають до самісінької ночі, до самісінького ранку. І потім ми ще дуже довго це все згадуємо, тому що це настільки крута енергетика, ви собі не уявляєте. Зараз ви можете побачити, тільки побачити, тому що слухати не можна. Як, наскільки сильно ми обговорюємо якусь тему, наскільки емоційно, і цих тем вони змінюються просто зі швидкістю світла, і це щось неймовірне, просто неймовірне. Ну і ось причина того, що... Диви! Ай-яй-яй! Це що? Все, що робиться світниця, стається світниці! У мене ціле 60 підписників. Я буду 60. Я їду в таксі, да, і таксі думає, що я звична людина. А у мене 60 підписників. Не 60. Потім Віка зробила нам нічну прогулянку по місту Дніпро, і ми поїхали тусити в наші номери. І наші супертусовочки ми починаємо з раночку, сніданочку і наших зборів з дівчатками. Розумієте, які я маю сумки? Да. Хтось нас стукає. Це дівчата. Ну, в принципі, дивись, які я. Ми витягуємо карту. Ми витягуємо карту того дня сьогодні. Маша принесла. О, дякую! Клас! Дуже дякую. Бо я вже, ми витягуємо, які ти маємо сьогодні. Це ще старіє. Карта дня Таро. Дякую дуже. Ні, ну насправді ці ж карти можна використовувати, як карти Таро. Да. Карти Таро працюють, вони так і працюють, дивіться. Що там? Я не знаю. Давайте запитайте мене щось, я вам скажу. Сьогодні буде круто? Я спитала. Там зараз такий мем, де Леонардо Ді Капріо такий, знаєш? Що за мем? Отакий день був. Це просто мій день. Це моя. Запам'ятайте цю карту, бо це просто 100% співпадіння. 59, коли Аня каже, ми виходимо на сніданок. Ну і ви вже зрозуміли, да, що нам завжди мало часу на те, щоб наговоритись. Ми використовували карточки мемчик. До речі, дякую за такий подаруночок. Просто як карти Таро. І описували, які життєві ситуації. Блін, обожнюю своїх дівчат. Це просто! Я вас люблю. Карти Таро. Всім привітуйся, ми починаємо наш просто шалений день, це Secret Day від Юлька, і пропоную вам поринути разом з нами в таку неймовірну атмосферу, я не знаю, що нас чекає, думаю, буде супер класно. Тут ми зустрілись з рештою дівчат, яких я також вперше бачу, але таке відчуття, ніби знайомі мільйон років. Ми почали наші збори, тут чекали нас фотографи, відеографи, і ми поїхали на першу групу. Я Ютуб знімаю. Так, клас. Ну як я? Добрий день, Ютуб. Добрий ранок, Маша каже, що дуже рання рань. Так як це мій перший влог, ви будете чути багато мого позакадрового голосу. Тут ми їдемо просто неймовірним Дніпром. Нам ще по дорозі розказували різні історії, показували місто, кайф. Ну і перша локація – це було виробництво Юльки, де я нарешті обіймала Юлю Сілецьку, це засновниця, і побачила все-все-все зсередини. Супер-секрет, а не секрет-локація була б у вас? Це про
засекли, куди ми дійшли. Практичних. Тільки скільки знімати збирались? Куди ти мені там збирати вийдеш? Блядь, я знала, що нас заставлять отрабатувати. Після того, як нам попогрожували з складанням витяжок, ми зайшли в ці чудо-двері. Ви тільки що могли почути звук. Це звук того, як робляться решітки на витяжки. Подивіться на цю неймовірну просто навкруги красу. Це стелажі, виробництво. Ну, взагалі. Ножки для подставок. Различные корпусные детали в виде сухожара, такого плана сделанного. Сухожарики! Офигеть! Ух ты, вы тоже курите! Несправедливо! Инне, положите с собой в сумке! Ми зараз в самому серці взагалі Юльки, тут відбуваються просто неймовірні речі. Зараз дівчата, там ви можете чути, роблять підлокітник собі під ручку самі. Тобто всі оці речі, всі витяжки – це повністю ручна робота і це просто вау. Ви можете бачити зараз фрагменти взагалі, що тут відбувається, тому це дуже круто. Все взагалі облаштовано неймовірно. Роботи дуже швидко, а не так, що мені треба молоток. Піду-ка я в другий кінець, там 50 молотків. Ми могли все роздивитись, підглянути за роботою чоловіків, які виготовляють підлокітники, різні деталі, різні схеми до витяжок. Тут ви можете побачити навіть шматочки деталей, да, які входять у наші витяжки, з якими ми, на яких ми працюємо. Також ми могли роздивитися всі-всі-всі елементи, як вони розташовані, як вони пакуються, взагалі перейти в цю атмосферу виробництва. І дійсно, це просто мурахи по шкірі, коли ти бачиш ось так, як народжується твоя витяжка, як вона до тебе потім потрапляє. Ну, все. Типа. І тут вже Яночка вирішила спробувати зробити собі підлокітник. Дуже цікаво. Емоції? Я спортила. Зараз ви можете побачити. Ідемо. Дивіться, оце моя улюблена витяжка Бі, стоїть малесенька, а отут це витяжки преміум, на яких я працюю, і вони просто, ось так я бачу, як вони зараз створюються. Ви просто не уявляєте, які це неймовірні емоції. Отак все, кожна деталька, кожна частинка, все виробляється ручками людей, і отак от народжуються просто наші витяжки. Могли колись уявити, що ось таким чином просто видувається витяжка. Я думала, якщо чесно, що вони заливаються в якусь форму, і потім ось так вони вже красивенькі звідти достаються. Але ні, ось так вони народжуються, вирізаються, і подивіться, які очі в мене. І ось таким чином лазер потім викарбовує вашу решітку. Офігеть! Ось тут це підставка, як вона дійде до клієнта. Для того, щоб коробка була невелика, клієнт не платив за доставку повітря між ніжками і підставкою, ми її підправляємо от в такому вигляді, і клієнт її збирає. Сюди закружити. Ми зараз ставимо таймер і збираємо. Яра. А? Один. Поїхали. Мужики! Мужики! І що, я просто його вкручувати? Так. Боже, ногті, ага. Їх. Так, класні, класні, гарні. Здається, що кого? Блю, я ж не дороблю! Саша, ти мовчи! Ви ж зрозуміли, да, чому я тут лох? Єша, що за підстава? А я дивлюсь, думаю, що я тут. Я думала, так надо. Я теж думала, що так надо. Оце треба було уточнити, а не просто крутити гайки. Блін. Ані так же собрали. Бля, мені кажеться, я щось не то роблю. У тебе все виходить, давай. Дякую. Хоч хтось.
вже 2 хвилин. Наші хлопці витрачають на це до 2 хвилин. Саша, скільки там вже відео йде? Це де вже второе. Відсутність нігті – це скоріше мінус, ніж плюс. Я вже втомилась. Я не можу попасть в балкон, бо це не моя балка. Пасний час, тут і пограючіся. Маша, ти мій любимий персонаж в цій зборі. Це все, короче. Могли підказати. Ви не дивились туди. Я побачила дирку і хлопчики почала крутити. А не я так само зробила. Бачила дирку і болки, почала крутити. Саша, будь ласка, не дай їй це забудь, добре? А я думаю, ти не забудеш. Болк крила. Маш, ти що діла, ну тебе дуже дивно крути. Я не в ту сторону його кричу. Просто тебе це, воно робить отак, а воно так не має робити. Юлька, доброго дня. Я перепрошую, на мене болти вкручуються в полку. Може, болти не вийти? Каже, може, болти вийти? А в мене не крутиться. Мене вчора робить вашу заявку, з вами зв'яжуться. І така, знаєш, це максимально толерантно. Нормально. Я корпус сама міняла. Я кажу, ні, я не могла поміняти. У мене буде підставка з одною ножкою. Нормально. І Саша буде так. Маша, головне зробити невозмутіме лицо. Хто закрутив перше? Правильно, молодець. Але ви не зробили роботи для Саші. Приїдуть нервно. Пішло. А ну, пару слов. Я не знаю, все, що я люблю, Юлька, витяжки, моя улюблена перша, X2, і балончики просто, і щось робити своїми руками. Він рожевий, на секундочку, тому поїхали. Ой, клас! Дивись, зараз вся краска полетить на тебе. Да, обідно буде. Дальше. А в мене є ще футболка. Ой, клас! Пісюна, намалюй, пісюна! Ні, ти будеш. Це трошки не моє. Я хочу також, щоб ще потекло трошки. Близька тоді. Так, і тепер от... треба було свої кепи взяти. У мене є там такі тоненькі. Ну, а тут нам дали можливість і волю фантазії апгрейднути витяжки X2, потім їх розіграти серед своїх підписників, тому чекайте, чекайте, подивіться, яка крута у мене просто виходить. Я була на сьомому небі від щастя. Вона така красива виходить. Тебе така картина в студії, так? Да? Так. Клас. Ну і трішечки давайте перейдемо в нашу атмосферу. Ми тут кайфували, творили, все знімали, розмовляли, дуже-дуже багато сміялись, ділили рожевий балончик, тому що ви розумієте, да, це ж рожевий. Я його нікому не віддавала, тому що він мені був потрібен найбільше. І просто ось так створювалась краса. Сіво, піздєт, подивись! Вау! Вау! Вообще! Красота такая! Маш, да. Пару слов. Маш, тебе стрелять? Я в шоці. Да! Не відамше! Це щоб блистіло! Гарно польопало. Ой, дуже красиво, да. О, це вже Рівненська, чуєш, польопало. І в мене такого ніколи в житті не було. Ян, яка твоя? То ще не все. Як гарно! Я дуже красиво. Вона ще й така універсальна в тебе дуже вийшла. Ось сердечко. Ну, бо в неї білий фон залишився, знаєш? Да, дуже. Ось трошки там десь намазався. Є ацетон і ватні диски. Хорошо. Да. Ви даже це продумали. Боже.
лишнє, все не треба. Клас! І що? І я ще хочу чорний маркер. Ну і просто подивіться на цього щасливого пиріжечка. Як пишеться just? Just? G-C-T-E. C-T. Ну і обов'язкове посиланнячко майбутній власниці моєї витяжки лише Crazy Maniky. Вона заряджена просто на творити, витворяти, виробляти неймовірні просто маніки. Тому чекайте, чекайте. Трішечки любові. Питання від себе. Просто все, що в мене готова. Ми їх потім задуємо лампом і вони будуть довговічні. Ви знаєте, що мотивація – це май все, тому ми тут пишемо, що ти. І ось така красуня в мене вийшла. Якщо чесно, я б хотіла собі таку витяжку. І я вже задумуюсь над тим, щоб апгрейднути ось так свої. Але ось ця ексклюзивна, зроблена моїми ручками, заряджена на Crazy Maniky, попадеться комусь з вас. Дійсно, кайфанула просто нереально. Емоції і відчуття в неї закладені на те, щоб робити, витворяти, як тут зараз буде. Це буде, до речі, зі сторони клієнточок, тому ось так. Обов'язково ще знімалась все вам в сторіс, похвалитись, похвастатись. І так і виглядає збоку, смішно. І емоцій своїх я ніколи не скривала, а тут ви можете їх побачити просто в усіх мільйон відцінках. Я собі таку хочу, а можна не розігрувати? А зараз ми робимо спільну витяжку, яка буде зберігатися у Юльки, і кожен залишає свій якийсь такий значок. Тому рожевий. Я тебе на портрет, так? Дівчатки побігли. Все, біжимо. Потім ми пішли обідати, тому що від цих емоцій ми сильно-сильно проголодалися, снідали ми тільки в 8 ранку. І окремо дякую, хочу сказати, за неймовірну просто організацію. Все продумано до хвилинки, до детальки. Ми залишались під враженнями весь-весь день. Ми просто були під емоціями, які зашквалювали. Дякую! А про цю локацію ніхто навіть не здогадався, тому що нас повезли куштувати Юльку на смак. А смак Юльки – це зефір. Якщо ви не знали, то я вам розповім. В кожній посилочці до вашої витяжки ви отримуєте ще зефірку. Ось так себе позиціонує компанія. І таким було наше запрошення на цю тусовку. І зараз ми будемо витворяти своїми ручками не тільки манікюрчики, а ще й зефірки. Я бажаю вам приємного відпочинку, смачного зефіру. Дякую. Нам видали шапочки, в яких ми були дуже-дуже смішні. І всі дівчатка почали приводити себе в порядочок, тому що, щоб захистити наші зефірки від нашого волосечка, також обов'язково вимили ручки. І потім у нас почався майстер-клас, де нам розказували, пояснювали різні тонкощі роботи з зефіром. Насправді спостерігати за цим процесом досить-досить цікаво, особливо, коли готує хтось, а не ти. Ти просто потім куштуєш. Видно, яка я довольна тут. Подивіться на ці моменти просто майстер-класів. Вони дійсно дуже такі захоплюючі, цікаві. Тим, кому було цікаво, наприклад, Анечки мої, вона все собі наматувала на хвостик, бо вона обожнює зефірки. А я просто насолоджувалась моментом, знімала вам відосики. Буду накладати масу в мішечки, як ми вам казали, будемо переходити за той столик. Ну і тут нарешті почалося саме-саме цікаво. Зараз нам масу перекладуть в мішечки і ми починаємо витворяти просто свої зефірки. Улюблений момент просто наш, коли можна все пальчиком скуштувати, облизати. Дуже смачно. Всім сподобалось, всі ожили. Супер багато цукру. І
саме цікаве, ми приходимо до наших робочих місць, де нам пояснили, розказали, як що потрібно робити, щоб вийшла красива зефірка. Ну і ми приступили. Дивіться, я вам покажу. Ось так, бачите, я давлю, а потім починаю поколу накручувати. І відриваю ось так різко, бачите? І інше. Ну, це так, ж як там. На виставку. Давайте зробити там по два, наприклад. Оль, по скільки? По два, по три. І передавайте, так. Вона до студентів. Давайте підтримуємо. Як довго видавити? Ой, ще мішочки. Ой, красиво, я подривайте. Не камівий, а різко. Дай не попробуй. Давай. Спочатку. Я теж так, як для своїх. Як для себе. Це. О, ну, звісно. Налі, пише от. Мої ошибки. Хто наступне? Піднімайте, ви ще тримайте насадку. О, так, йому ж треба лягти, а так ви його подавлюєте туди. Все одно якась. Помога, тримай. Вище. Піднімай, дивіться, піднімай. І тому, що давайте тобі насадку за собою. Мені не можна цукор, я помру. Я зробила, але нічого не... Дивіться, які вони зараз. Дуже красиві. І головне, вони усі получаються різні. Так. Я ваджайна, я ваджайна. Я не тільки хотіла ставитися. Ні, ну кому що доподобає? Розочки, квітки, в тебе вже гумняшечка. Зато, Мона, така для тебе рожева. Зато її не п'ять. Просто хто його знає, вдруг Мона какає розовенькі. Саша. Щоб він це записує? Звісно. Може він знаєш просто? Ну, може, скоріше всього. Ой, я хочу ще на пеку, можна сказати? А цю можна ліпити пісечку? Вона не зліпить, можна ліпити пісечку. Розмір має знати. А ми їх склеювати не будемо? Тому що вони будуть отакувати на ній? Згадайте, хто зробить сюди. Дивіться, у мене отако одна. Оце Боже, в мене зараз тут буде така це вульва. Тут треба ці перлиночки. Диви! Мене тако ще сюди додали. Ну, Яна не могла. У них у всіх на роботі чашки з пісюнами. У мене немає. Треба буде тобі подарити. Аля, яка жемчужина! Ой, я хочу. No. Знала, Мона, я знала. Ви знімай мене. Вульва і сердечко. Давай. Ой, блін, воно таке буде гарне. Сердечко бігаєш? Да. Знімай тебе і знімай мене. А ти там туди більше стули і так просунь. Ой. Я поняла, я знімаю текст. Ой, красиво. Воно схоже на жопку. Мон, в тебе не вийшло сердечко, в тебе вийшла жопка. Дуже красиво. Щоб вийшла жопка, то що? Дай. Ой, Боже, де ці сторі, господи. Коротше, ми тут зефір робили. І тут почалось. Але оця вульвочка. Ну, ти ж в нашому тимпателі, ти тут мусиш бути виїзд. Клас! Щас. Залишила вам фрагменти зі звуком, щоб ви просто перейняли в нашу атмосферу, наскільки все у нас було весело, ахіренно, креативно. Зараз ви можете також побачити, в якому місці ми робили майстер-клас. Тут все настільки цікаво, атмосферне, що просто ми поринули в цю зефірну всю тему. Далі нам робили такий лавандовий колір, і ми продовжили також робити ще такі лавандові зефірки. І потім ще були жовтенькі. Всі дівчата прийшли з рожевими сумочками, ну, тому що це ж стиль вечірки. І ось так. Знімаєш? Так.
сейчас, конечно, вы не можете быть. Уже неплохо, неплохо. Красиво. Вообще, думаю, ой, класс! Дайте мне немножко. Конечно. О! Ты вообще, Катя, он кондитер, дети к ним на идеально. Дуже долго, дуже долго. Виу! Класс! Тепер куштуємо то, що наготовили. Дуже смачно. Потім нам дали спеціальні такі коробочки, де кожна з дівчаток змогла запакувати свій зефірчик і забрати його з собою або в номер, або як в нашому випадку, я його довезла додому, і ми потім його смачненько в умані з'їли. Да, ось такий щасливий пиріжечок номер 2, бачите, да? І ви можете побачити ще атмосферу пакування. Ось такі красиві дівчатка, всі вони зібралися, ну просто кайф, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. І також наша Юлічка, яка попакувала всі-всі-всі зефірки, які були зроблені всіма нами. І ми ще не забували фоткатись і знімати відео. Давайте всі скажемо зефір. Зефір! Зефір! Боже, красотки! Все? Так. Де ти пакуємо? Уху, не вийде, не бачу я! Ну і логічне завершення, не завершення цього дня, це похід на фільм, я думаю, ви знаєте, здогадалися, тому що стилістика нашого дня – це Барбі. Тому йдемо на фільм. Давайте попробуємо. Я теж хочу на Ютуб. Я теж хочу, може візьми мене. Беру тебе, беру тебе. Блін. Да, я собі через цього металика ніхоть зірвала. Да? Я тільки хотіла спросити, каково? Хай Барбі! Хай Барбі! Хай Барбі! Хай Барбі! Щоб ви собі просто зрозуміли, наскільки крута організація, нам зняли весь кінозал, де була прем'єра лише для нас. Ми ще, звичайно, пофоткались. Поїли, хтось пофоткався, а хтось погукав, а хтось ще ось так от сидів з двома пачками попкорна і тихесенько собі ось там от хомячив. Дивись, собі обличчя не закривай. Ось так, хто фоткався, хто собі їсть. Отак, хрум-хрум, тихесенько. Ага, за дві щоки, з двох пачок. На секундочку. Дуже класно, дуже смачно. Всім дякую. Блін, а ми такі, типу... А що буде ввечері? У нас праздник. Супер, дякую. Звертайтесь. Це просто офігенно. Слів немає. Його у внутрі не пускають. Я как бы ничего не хочу сказать, але в нас тут розіт. Фільм хороший, але я настільки втомилася, що просто заснула посередині фільму, але всі головні частини я не пропустила. Ну і ви ж знаєте, да, як довго я підбирала образ на цю вечірку, тому що вона була костюмована, у нас був дрес-код. І ось такий чудовий костюмчик мені прийшов просто в останній момент. І ось таким чином я виглядала, мені здається, класно вписались. Цю коробочку для Барбі зробили на виробництві від Юльки. Представляєте, ручна робота. І ми всі там фоткались. Зараз все буде. Ой, це красуня. Дивись, раз. О! О, я перепрошую, що тебе обійняв. Я разів від весілля, тому ми майже родичі.
Робили Юлінька. Головне, животик втягнути, грація кішечки. Я правильно розумію. Треба ще подивитися, вимкнула вона чи ні. Все, я втомилась. Дівчанкам спасибо велике. Спасибо за те, що нас зібрала. Я перший раз познайомилася, мабуть, з усіма дівчатами. Було приємно з вами познайомитися. Давайте, я передам мікрофон, а ми поки що дівчаткам доставимо те, що ближні доставить. І дівчонки, давайте кожен скаже з нас по слову. На букву Ю, можна по одному. Да. Давайте, стойте. Віддай йому паспорт. Віддай йому паспорт. Є чоловік моєї мрії, да? І якби я його... Да. Вмерти, знаєш? Що, можна? Так. Хай, Барбі! Ну, нормально, так? Ми багато сміялись, танцювали, знімали сторіс, тіктоки, взагалі кайфували від цього вечора, смачно їли, спілкувались, просто ні на хвилиночку не могли наговоритись, як завжди з дівчатками моїми, танцювали, сміялись, багато сміялись. Це просто взрив, я не можу це описати, ви самі все повинні зрозуміти по шматочках нашої атмосфери. Тут ми ще сфоткались з Юлечкою, блін, дуже рада була її побачити. І як завжди, моя креативна така Яночка-сплітниця, обожнюю її, подивіться на цю красотку. Так, слухай, Маша, ти з Умані, ти маєш вміти на картонах сидіти? Я біля наш погоді. Давай! Мала, давай! Ну, як завжди, багато фоткались, фоточок у нас багато, вони всі класні, вони всі спільні, де ми всі на цих фотографіях просто. Мама знімає. І знаєте, саме цікаво починається тоді, коли вечірка закінчується, і ми збираємося нашою просто тусовочкою. Тут всі дівчатка. І зараз ми будемо говорити до всраної ночі. Можна таке на ютуб говорити? Да, конечно. Я думаю, що ти вже залетіла тільки що на ютубі.